У нас перекус. Все? Молодець. Чорт возьми. Давай, пий водичку. Іди грайся далі. Знайди мені клевер. Чотирьохлісний. Так, тобі желання. Гаразд. Он дівський. Давай, біжи, знайди. Чотирьохлісний клевер. Гаразд? Я хочу питання все тут поділати. Можеш давай. Полізати. Давай. Там високо дуже. Мама. А це не слушай, який пересіну. Та блін. Я по железке буду. Ну давай. Ну иди, снимай. Не, не так. Ему как бы. Ой. Колбаса. О, давай, давай. А ну давай, давай, до конца. Молодец. Давай, проходь. Давай, давай, давай. Давай, давай. Молодець. Давай ще одну. Молодець. Ура, вийшло. Опускай. Опускати? Сказала, кому сказали опускати. О. Бим. Бим. І мама покатається, да? Прикольно. А можна тебе щось показати? Все? Все? Не схочеш? Зараз. Тогда буду. Хто там? Лис у дуплі. А? Не знаю. Лень, яке дерево здорове. Ширше тебе, мабуть, раз п'ять. А? Бачиш? Дерево, кажу, глянь, яке високе. Це дуб. А що ти сказала? Мені раз п'ять може. Ширше тебе раз п'ять. Який ширше? Так, сідай. Ну, щоб ой. Я одне не пропустила, хорошо? Раст. А то я одну пропустила. Катька, вот. Если ты одну вот эту лесенку пропустишь, я на тебя обижу. Раст. Не обижайся. Так, дай натренироваться. Если не натренироваться, подготовлюсь. Давай, подготовлюсь. Сейчас тебе подготовлюсь.
Нет, еще нет. Ще не готов? Вот те же. Вот те же готов. Ай! Ну уже руки мокрые. Та що ж таке? Давай, дубль два. Ох, який молодець. Умниця, умниця. Я папі ще хочу. Давай ще папі покажемо. Ай. Ну, давай. Раньше у меня так не получилось. Угу. Давай, съезжай. А после этого я папе покажу, как я здесь пройду. Гаразд. Давай. Угу. Очень хорошо. Эй, курицкая. Попкой. Старички відпочивают. Без зубик. Что сделать? Все, пожалуйста. Ложись.